Сегодня на этом нашем году находится Руслан Копинов. Он представляет город Кременное Луганской области. Во всем 2006 года рождения. Борьба занимается 2 года. За это время провел 25 боев, 17 лучших победителей. Призер чемпионата Украины 2018 года в городе Покров. Тренирует руководством Андрея Алексеева. Первый тренер Новикова. Синий угол Руслан Копинов. Кременная Луганская область. Внимание всех присутствующих. После этой пары состоится перерыв. В 16:00 состоится торжественное открытие зонального чемпионата Украины. Просьба всех тренеров и представителей собрать участников для парада. Просьба тренеров собрать участников для парада. В этом бою с разногласием судей 2-1. Победа легла боксеру из Красного угла Илья Колю, Запорожская область. Конечно, пожалуйста.
3-4, 3-4. Проверка микрофона. Раз, два, раз, два. Thank you.
Доброго дня, шановні друзі, пані та панове, вітаємо на нашому заході. Розпочинаємо урочисту церемонію відкриття зонального чемпіонату України з боксу серед юнаків 2005-2006 років народження. У нашому триденному турнірі беруть участь понад 120 учасників, які представляють три регіони країни. Це вихованці боксерських шкіл та клубів Донецької, Луганської та Запорізької областей. Додамо, що фінальний раунд чемпіонату України. Фінальний раунд чемпіонату України серед спортсменів цього віку відбудеться у Затоці Одеської області 7 по 12 травня. Отже, ми готові розпочинати церемонію відкриття. Запрошуємо на ринг почесних гостей зонального чемпіонату України з боксу серед юнаків. Зустрічаємо! Очільницю обласного управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації Наталію Власову. Директора комунального закладу Запорізька обласна школа вищої спортивної майстерності Олексія Гацулю. Керівника апарату Запорізької обласної ради Володимира Подорожка. Президента міської федерації боксу Володимира Сосуновського. Почесного президента Запорізької федерації боксу, віце-президента обласного середку федерації боксу України Ошана Біладзе. Шановні друзі, вітаємо учасників змагань! І сьогодні я хочу також подякувати організаторам цих змагань.
країни. Особливо Ашану Беладзе, який на себе взяв весь тягар майже організаційних питань і проведення саме цих змагань. А вам, учасники, юні боксери, я бажаю сьогодні дійсно проявити боксерський характер, щоб ви мали в своїх рукавичках справжній динаміт, швидкість, влучність і обов'язково показати вищий клас, не підводячи свого тренера і показуючи свою підготовку і свою майстерність. А сьогодні нехай переможе сильніший. Дякую вам. І з привітальним словом до учасників звертається керівник апарату Запорізької обласної ради Володимир Подорожко. Добрый день, дорогие ребята, дорогие спортсмены, уважаемые организаторы, судейский корпус, дорогие зрители. Вы знаете, очень приятно и очень ответственно принимать зональный этап отбора чемпионата Украины среди юношей по боксу именно в Запорожье. Дорогие ребята, вы сегодня находитесь в таком историческом, символическом для каждого запорожского боксера месте, в спортивном клубе «Боевые перчатки». Именно этот клуб давно был основан нашим легендарным земляком, боксером, уважаемым тренером, просто хорошим человеком Юрием Юхимовичем Беладзе. И вы знаете, те традиции, которые существуют на сегодняшний день в запорожском боксе, в запорожской школе бокса, они являются очень сильными. И я хотел бы, глядя вам в глаза, сказать о том, что Украина не может жить без постоянного боксерского признания в мире. Были братья Кличко, на сегодняшний день нашими чемпионами являются Александр Усик, Александр Гвоздик, Василий Ломаченко. И я уверен, что через короткое время фамилии многих из вас мы услышим в качестве призеров европейских мировых первенств. Вы в это должны верить, потому что бокс – это тот вид спорта, в котором многое, если не все, зависит только от вас. Насколько вы физически сильны, насколько вы эмоционально сильны, насколько вы хотите побеждать, насколько вы умеете делать работу над ошибками и признавать проигрыш. Будет все, будут победы, будут проигрыши, но никогда не останавливайтесь и постоянно идите вперед. И сегодня я желаю показать вам свои лучшие спортивные качества и победить в конкурентной, честной спортивной борьбе. С праздником, ребят! І словами привітання до учасників звертається президент міської федерації боксу.